Батьки півторамісячної Аліси звинувачують лікарів в тому, що вони зламали ніжку їхній дитині. Дівчинка народилася з генетичною патологією, має кістково-м'язову дистрофію, харчується через зонд. Тієї ночі у дитини виникли проблеми з диханням, викликали швидку. Коли приїхала швидка, дитина вже дихала сама. Тобто, по приїзду швидкої вони запиталися, у вас проблемна дитина. Ми пояснили ситуацію, показали випуску з лікарні. Вони сказали, ну, збирайтеся в лікарню, нам положено вас доставити в лікарню. Батьки кажуть, медики реанімації їх запевнили, що стан дитини задовільний і за пару днів її продовжать лікувати в іншому відділенні. Коли дитину перевели у відділення патології новонароджених, тамтешні лікарі одразу побачили, що у малечі зламана ніжка. Рентген це підтвердив. Коли дитинку перевели в наше відділення, то лікар мене покликав і показав мені, що робиться, що ножка була опухла. Лікар поліції каже, що, скоріше всього, що це перелом. Зразу нас позвали на рентген, це дійсно був перелом. Кістка була переломна на двоє наискосок. Перелом в одну проекцію, в другу проекцію. Подмедкосничний перелом, практично без сміщення, і патологічний перелом бедра. Лечение этого перелома несложное, это клеевое или манжеточное вытяжение на протяжении там, небольшого периода времени, 2-3 недели. И все, эти переломы срастаются хорошо, и прогноз благоприятный. Лікарі відділення патології новонароджених своєї вини не бачать. Кажуть, перелом у дитини виявили одразу. Чому його не побачили їх колеги з реанімації, не розуміють. Адже нога в дівчинки розпухла і рухати нею вона не могла. За всіма показниками перелом отриманий нещодавно, але коли точно, сказати важко. Цього сказати дуже важко, тому що за цей короткий період, коли вона лежала в реанімації, прийшла з дому, лежала 2,5 дні в реанімації, щоб сформувалась кісткова мозоль, про це мова не йде. Якби була кісткова мозоль, ми б могли говорити, що травма ця була раніше. У реанімаційному відділенні все заперечують. Кажуть, їм невідомо, звідки у пацієнтки взявся перелом. Стверджують, що з тою патологією, яка є у дівчинки, в неї неміцні кістки. Але хто саме зламав ногу і чому вони це не діагностували за весь час перебування дитини в реанімації та не почали лікувати, пояснити не можуть. Дійсно, видимих ознак не було видно, так як цю дану дитину оглядало дуже багато спеціалістів, що відмічено в медичній карті. А чому тоді в вашому відділенні не виявили перелому? Ну, тому що його не було ознак, а що цим дітям повинні були робити там знімки чи що? Після довгої розмови завідувач відділенням реанімації погодився з тим, що, можливо, хтось з його підлеглих і винен у тому, що сталося, але знайти винного вони так і не спромоглися. Чому ви рахуєте, що зламали? Ніхто ніжку дитині не ламав. Перелом міг статися спонтанно. Навіть при транспортуванні дитини з реанімації, тому що дитину транспортували на різні обстеження. Це можливо, значить. Не ламали. Ви не говоріть таке слово «ламали». Я не знаю, чи її кинули дитинку, може. Вона хрупка, малесенька, чи її десь впустив хтось. Чи, може, ставили їй катетер на голову при зажану. Я не знаю, як вона зламати кістку. Може, там безсердечні працюють, може, то спеціально було зроблено. Я не знаю. Я не розумію, як можна бути такий немовляць, щоб зламати таку кістку. Можна поламати ребра, відкачувати. Ножку як можна було поламати? Батьки одразу в лікарню викликали поліцію. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. На даний час до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості за статтею 140 частиною 2 Кримінального кодексу України, тобто неналежне виконання медичним або фармацевтичним працівником своїх функціональних обов'язків. Санкція даної статті передбачає обмеження волі строком до 5 років або позбавлення волі на строк до 3 років. Паралельно своє службове розслідування проводять і в лікарні. Уже покарані медики за байдуже ставлення до своїх службових обов'язків. Першим ділом потрібно знайти виновного, тоді хтось понесе відповідальність, розумієте? Що стосовно лікарів, які дивилися і, скажімо так, не дотримались клінічних протоколів обстеження в ідеалі, як воно має бути, то на лікарі понаписували пояснення і однозначно отримають догани. Но причину, де стався цей перелом, з'ясувати, на жаль, поки що не вдається.
Батько маленької Аліси запевняє, не заспокоїться до тих пір, поки не знайдуть кривдника доньки. Якщо винуватець не понесе кримінальної відповідальності, через суд буде вимагати, аби звільнили з роботи усіх працівників реанімації. Ми цю дитину дуже довго чекали, розумієте? Яка б вона не прийшла до нас, вона наша, розумієте, і ми її в обіду не дамо. І ніякий батько, ні я, ні другий не зможе поступити інакше, розумієте? Я все одно буду добиватися до останнього. Я вам це стверджую як батько. Я не зупинюся, доки в мене буде працювати серце.